Tá. Tá. Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі знову «Відвідай ТВ» і його гідеса Людмила Клюєва. А в гостях у нас сьогодні Петро Камінський. Пане Петро, доброго вам дня! Доброго дня! Сьогодні ми з вами, завершуючи наш історичний блок по Волині, розглянемо ще його одну перлинку. Наше славетне історичне місто Дуб. Адже, напевно, воно стоїть в списку перлин Волині, які відносяться до самих славнозвісних. Саме до міста Дубно за всі часи його існування неодноразово приїжджали польські королі та російські імператори, українські гетьмани та австрійські цісарі. Ним свого часу захоплювався Оноре де Бальзак та Адам Міцкевич. А ще з історією міста Дубна пов'язані такі імена, як Ярослав Гашек та Тадеуш Костюшко. І повірте, що жодна велика подія на території Східної Європи не обходила стороною Дубенський край та місто Дубно. А ми з вами сьогодні зможемо повандрувати затишними вуличками цього старовинного красивого містечка, незважаючи на погоду за вікном. Неважливо, світить там сонечко, а чи падає дощик, адже ви зможете зараз зручніше вмоститися у ваших диванах, кріслах, розташувати біля себе ваші комп'ютери, телефони, гаджети і прогулятися разом з історією та сьогоденням. Звичайно, будемо вам дуже вдячні, якщо ви нас підтримаєте. Адже зараз ми не можемо подорожувати в звичній формі та отримувати за це кошти. І якщо вам сподобається наша екскурсія, і ви бажаєте нас підтримати, то можете переказати будь-яку суму коштів як добровільну оплату цієї екскурсії. Будемо вам вдячні. Ну а зараз, щоб не забирати даремно ваш час, будемо з вами приступати. Отож, розпочинаємо нашу мандрівку до міста Дубна. Пане Петре, якщо можна, коли ми зараз відкрили наші історичні пам'ятки, які зараз зображені на нашому екрані, прошу вас розпочати наше знайомство з історичним містом Дубна. За народними переказами, у давнину серед дубового лісу над широкими болотистими просторами річки Ікви наші предки заснували поселення під назвою Дубенка, яке з часом перетворилось у місто-фортецю та отримало назву Дубенград. Протягом століть місто набувало слави економічного та духовного центру Волині, переходячи з рук в руки та міняючи власників, які дбали про культуру і благоустрій міста, Дубно швидко розвивалось та процвітало. У ньому побувало багато простих та торгових людей, видатних особистостей минувших, яких воно приманювало до себе своєю неповторною красою та милозвучними передзвонами церков та монастирів. Перша згадка про місто Дубно
На сторінках повісті временних літ датується 30 серпня 6608 року, тобто 1100 рік. Розкопки, проведені доктором історичних наук Ігорем Свєшніковим, вказують, що літописному дубну щонайменше на 100, а то й 150 років більше від першої згадки. У 1288 році місто належить Мстиславу Даниловичу, сину Данила Галицького. Мстислав, перебувавши декілька днів у Володимирі, поїхав у городи свої – Вучеськ і в Дубен. В 1386 році Владислав ІІ Ягайло вручив грамоту Федору Даниловичу Острозькому на володіння Дубном. Грамота ця була номінальною. Вона лише підкреслювала статус великого князя і короля. Формально цими такими, як сказати, землями і до цього володіли руські князі Острозькі, що, до речі, вели свій рід від короля Данила. Те саме можна і сказати про, наприклад, надання місту Магдебурзького права, де спершу у 1498 році міські права надає великий литовський князь Олександр, і це ж саме робить у 1507 році король польський Сигізмунд І. Таким чином, хочу ще вам сказати одне таке речення, яке можу процитувати. Дубенград з трьох боків омивала Іква та її відлоги, а в самому місті було багато зелені. Проте ми з вами не зможемо милуватися тією красою, вона була знищена невдячними нащадками, лише залишила свій слід у спогадах та легендах, які увійшли в історію нашого міста назавжди. До них лише треба прислухатись і берегти все те, що створювалось протягом століть. Краса міста Дубно і його велична історія свого часу полонили уяву багатьох письменників. Але сьогодні ми згадаємо про одного. Бурхливі події 17 століття в районі Дубна були відображені Миколою Васильовичем Гоголем у його творі «Тарас Бульба» у 1835 році. Але, на жаль, ця збірка «Миргород» виявилась надто українською і не пройшла російської цензури. Так виникла редакція 1842 року, і у творі з'явилася розкішна розповідь про місто Дубно. Але я хотів би вам розказати витяг з твору Тарас Бульба редакції 1835 року. Лише одне місто Дубно не здавалося. Це дратувало всіх старшин, серед яких не останнє місце посідав Тарас Бульба. Вони вирішили взяти місто голодом. Ну, далі, в принципі, йде мова як татарка, яка служила покоївкою при Ковенському, при дочці, вірніше, Ковенського воєводи, провела Андрія через місто. І закінчується цей твір такими словами. Навіть коли йому скрутили руки, зв'язали всього мотузками та ще й ланцюгами, примотали до величної колоди, праву руку для більшої надійності прибили цвяхом і поставили цю колоду на попа в розколені фортечної стіни так, що Бульба височив над усіма, і польське військо могло спостерігати його як свій переможний трофей. «Прощавайте, панове браття, товариші», – промовляв він до них згори. Удар обухом по голові обірвав його на півслові. «Чорт забирай! Та чи є щось на світі таке, чого побоявся козак?» Мужня постать повісті Гоголя, героя цього Тараса Бульбу, нескоренного козацького ватажка, який завдяки сильному духу, своїй вірі та безмежній любові до своєї землі
і до останнього подиху був вірним своїй батьківщині, здається, назавжди увійшла у наше місто і увіковічилась тут. Зараз ми знаходимося на Ринковій площі, де стоїть символ міста Дубна – пам'ятник Тарасу Бульбі за одноіменною повістю Миколи Васильовича Гоголя «Тарас Бульба» під назвою «Останній бій». Бій – пам'ятник борцям за волю та незалежність України. Саме зараз центральний майдан міста Дубна увіковічився пам'ятником, приуроченим згідно повісті Миколи Васильовича Гоголя Тарасу Бульбі. Ось саме він є на коні, який ви бачите, і зустрічає завжди всіх гостей, які радо біля нього фотографуються. Він не відноситься до історичних пам'яток нашого міста, тому що поставлений був лише у 2017 році, хоча запланований був ще із проголошенням незалежності України. Але саме він відображає міцність духу та витривалість українського народу і славну добу козацтва, яка пройшла в нас по Волині і всього Волинського краю, і є одним із улюблених місць дубенчан. Пане Петро, підкажіть, будь ласка, адже хто не читав Тараса Бульбу, я думаю, точно після нашої онлайн-екскурсії захоче ознайомитися із цим твором. А все-таки, хто читав, то однозначно у нього виникне питання. Адже ви сьогодні також згадали про те, що Андрій був проведений саме таємним підземним ходом. Чи існує він на сьогоднішній день? Ну, на сьогоднішній день хода так як такового вже немає. Ну, скажу вам так, що він ще на світлинах зберігся радянських часів. Зараз це вже приватна територія, дослідженнями цими ніхто не займається, все це засипане, хоча сам хід, якщо би там почати розкопки, то можливо є, який веде від лощини, від колишнього острова Горбачина прямо під Бернандинський монастир. Друзі, це саме світлина радянського часу. Зараз ми підготували з паном Петром от якраз таких дві світлини. Як пан Петро каже, перша світлина – це світлина радянського часу, і наступна – те, що можемо побачити на сьогоднішній день. Погляньте, ось тут ще частково видно, я зараз вожу курсором, ось ті підвалини підземного входу. І пройти туди ще була можливість. А наступне наше фото буде показувати те, що ви зможете побачити, прийшовши туди у наше сьогодення. Погляньте, майже нічого. Почавши відразу наш наступний блок, хочу трішечки додати та озвучити, що саме на цьому місці, яке ми відобразили для вас, ви зможете побачити вали насипні, які ще все-таки збережені до нашого часу. Саме вони свого часу оточували усе місто. А що ж було далі, розкаже нам пан Петро. До речі, територія, яка зараз нам з вами видна, за самим містом. І до сьогоднішнього часу носить назву Забрама, тобто та, що розташована за брамою. На суші, на західному перешійку з боку Луцька наприкінці 15-16 століть за князя Костянтина Івановича Острозького споруджується могутня надворотня башта – брама. Початково брама
була дерев'яною. І лише у 1623 році князь Олександр Заславський перебудовує браму у стилі Ренесансу з каменю і цегли. Це рідкісний вид барбакана – округла будівля з бійницями. Брама мала внутрішній проїзд, через глибокий рів проходив міст. Цей рів наповнювався водами річки Ікви. Місто оточував високий земляний вал з кам'яною стіною або дубовим частоколом по периметру. Природні захисні рубежі доповнювали оборонні укріплення згодом, які давали місту славу одного з найбільш неприступних міст Волині. Коли браму перебудували, це стала така двоярусна луцька брама, яка слугувала митницею, була єдиним парадним в'їздом у місто. Купці, дрібні торговці та подорожуючі, які проїжджали через місто, сплачували митний збір. Зачасту це була сіль або гроші. Ну що, можемо рухатися далі, пане Петре? Так. Зараз ми відображаємо на фото сьогодення, яке ви можете спостерігати від Дніпра ще. Луцька брама і комплекс монастиря Бернандинів, заснований Іваном Острозьким у 1614 році на місці колишнього костелу Святого Андрія, становив одну систему оборони міста Дубна. Бачили відреставровані стіни самого собору. Адже на сьогоднішній день цей храм являється монастирем Святого Миколая Чоловіча. Але свідомі ченці, реставруючи сам храм, не відреставрували одне місце у ньому, яке зараз зображено таки знову на нашому екрані. Пане Петре, прошу вас також розповісти декілька слів саме про це місце. Весною 1944 року на території монастиря з'явилась політв'язниця номер 2. Ну, скажу також, що в 1946 році, приблизно 44 по 46, тут проводились численні катування та розстріли так званих ворогів народу, так називали наших українців, які відстоювали свою землю. Тіла розстріляних скидали в крипти або в підвальну частину храму. Згодом це все відгородили і замурували. А сам костел був переданий під склади Дубенторгу. Тому ця стіна збереглася, вона вказує на масові розстріли людей. Це дуже сумна сторінка у нашій історії. До речі, у 1986 році міська влада, замітаючи криваві сліди свого режиму, кількома самоскидами вивезла людські останки за місто до сміттєзвалища. Утрамбували гусеницями бульдозера, присипали кістками з м'ясокомбінату і загорнули землею. Ну, таким чином, нелюдським чином, не зупиняючись ні перед чим, радянська система знищувала докази численних репресій, жертвами яких був її власний народ. Нині собору Святого Миколаївського монастиря, як і в давнину, лунають дзвони. Чи можете декілька слів детальніше ще в наступних наших зараз зйомках розповісти про його історію?
світлині збережений сам монастир, тобто келії монастиря. І що саме головне, що ця сторона збережена донині, її можна побачити. Взагалі-то, коли тут створили фабрику художньої гонтареї, добудували до фасаду приміщення фабрики, тобто там, де стояли цехи, то таким чином спотворили весь комплекс. Але ніхто вже його не розбирав, він зараз так само є. Це різні приватні кабінети і крамниці. А от з цієї сторони все як було, так і залишилося. Ну, щоправда, потребує реставрації. Ну що ж, давайте мандрувати його сторінками. Погляньте, будь ласка, друзі, зараз ми бачимо фото, де на світлині відображена фотографія, яка зроблена у міжвоєнний час, між Першою та Другою світовою війною. Ви вже зможете побачити, що на нашій в'їзній брамі немає ось цього аркового входу, а на самому храмі залишився ще один купол, який не був розібраний після перебудови. Трішки детальніше пан Петро нам розповість. А ось ця світлина, яку теж нам була змога віднайти, уже відображає радянський період часу. Ви бачите, навіть прапор у нас з'явився, уже зовсім інший купол. І на сьогоднішній день ми зможемо побачити світлини, які не дуже відрізняються від радянського часу. Цікава ілюстрація, яку ви нам люб'язно надали. Дуже прошу вас також нас із нею ознайомити. У 1772 році почалися великі ремонтні роботи. І замість розібраної корони на ній було надбудовано третій ярус, тобто на Луцькій брамі. Тоді ж замурований проїзд через браму, а вулицю проклали поряд. Були розтесані під вікна бійниці, з яких колись виглядали жерла гармат. На трьох ярусах були облаштовані звичайні кімнати. Ці роботи були тісно пов'язані з появою в Дубні масонської ложі, яка носила назву «Досконала таємниця». Засновником цієї ложі був Михайло Любомирський. У 1967 році Луцьку браму реконструювали. Замурувавши останні бійниці і спаклюжили кам'яну таблицю зі старовинним написом. Але попрацювавши трошки на комп'ютері, можна було б відтворити її первинний напис. На одному із зображень написано: «Та брама одновлена року 1785-го». Ну і напис 1967 року, де написано «Реконструйовано в честь 50-річчя Великого Жовтня». Після першого поділу Польщі до Російської імперії переходять землі. І фактично все те, що було надбаттям католицької віри, переходить під віру православ'я. Зараз ви бачите ще одну світлину, де ми бачимо вид Дубенського собору, який перетворений, перебудований із католицького на православний. Саме ось цей монастир
неодноразово змінював свій образ до невпізнаваності. Адже куполи доставлялись, знімались, стіни руйнувались і знову будувались. Ось така історія не лише Дубенського краю, а й цілої Волині, яка свого часу зазнала надзвичайно великих руйнувань. Пане Петре, якщо ви можете, прошу продовжити. Включайте далі відео. Діючий парафіяльний фарний костел святого Яна Непомука 19 століття. Глорія тібі, Доміне! Слава тобі, Господи! Близу замкової каплиці у 1614 році князь Іван Острозький оселив запрошених ним ченців ордену Бернандинів. Невдовзі це приміщення завдяки обміну земельними наділами було обмінено на ділянку парафіяльного костелу Святого Андрія, що знаходився біля Луцької брами. Майно костелу Святого Андрія перенесли до приміщення на ділянці в центрі міста. І старий костел, який був пошкоджений під час сильної бурі, згодом занепав і його розібрали. Новий довго не будували, і лише новий храм було освячено у 1838 році в ім'я свого засновника Яна Острозького. Костел за канонами отримав свого покровителя. Таким покровителем був святий Ян Непомук. Він, до речі, саме зараз відображений на фото. Так. До речі, враховуючи те, що римо-католицька парафія у місті Дубно є досить таки невеликою, храм є нині діючим. Так. У 1959 році радянська влада костел зачинила, а будівлю пристосувала під спортивну школу. Але наразі це дійсно діючий фарний костел. Давайте подивимося, як він виглядав у минулому. Ось така красива вуличка. Ця вуличка є містком, таким своєрідним, двох релігій. З однієї сторони католицизму, а з другої – іудаїзму. Давайте тоді будемо рухатися на наступний бік нашої вулички. Одну із провідних ролей в Дубні займала численна єврейська громада, яка на протязі століть брала активну участь у розбудові міста. Євреї, яких тоді, як би можна сказати, називали жидами, вони платили чималий чинш, податок за своє ремесло. У порівнянні з християнами, для яких чинш становив у кращому випадку дрібне гроше або навіть один злот, то єврей платив, для єврея цей податок становив 8-10 злот. Зараз ми бачимо синагогу з центром осередку єврейської громади у Дубні. На євриті це Бейт Кнесет, дім зборів. Ця будівля, що ви зараз бачите на фото, це 1782 рік. Вона збудована на місці або перебудована із старої, що тут стояла ще задавна. Допомогу у будівництві надав власник міста Михайло Любомирський. Однією з релікій, що знаходилась у цій синагозі, був позолочений святий ковчег, в якому зберігались свої тори. Під час Другої світової війни разом із всім єврейським кварталом синагога увійшла до території
під назвою «Гетто». Нацисти, створивши Голокост, фактично знищили єврейську громаду Дубні, яка залишила по собі величну будівлю Великої синагоги. На сьогоднішній день синагога руйнується, і на цій світлині видно ще не зруйнований дах. Але минулого року відбулося її перекриття, і в якому стані вона знаходиться зараз, ви зможете також побачити. Бачите, ця синагога на сьогоднішній день фактично не реставрується, тому що досить складно із фінансуванням. А єврейська громада, яка раніше в місті була досить таки великою і складала вагому частку в населенні самого міста, була винищена в Другу світову війну. Тому на сьогоднішній день єврейська громада фактично відсутня на теренах Дубенського краю, а синагога є недієвою. І наступна наша пам'ятка, до якої ми рухаємося, і ось таки затамовуючи подих будемо переходити, це ще одна пам'ятка архітектури, про яку ви зараз почуєте. Фундацію на цей монастир здійснила Теофіла Людвика Любомирська. А на нього побудувала у 1690 році Анастасія Чернецька. У цьому, до речі, католицькому жіночому ордену кармеліток монастирі діяв досить жорсткий статут. Все життя цих черниць пролягало у молитві та дотриманні посту. Ну, до чого тут варта лише їхня форма вітання? Моменто морі. Пам'ятай про смерть. Адже ще за життя готувались до смерті. Тому спали вони в домовинах. Щоб не дихати на повні груди, носили сплетені з лози нагрудники. Уникали відкритого спілкування навіть з рідними. Тому при потребі розмовляли лише через спеціальну трубу. Подекуди казали, що вони ходили босими, називали їх босі кармелітки. Але в документах зазначається, що вони були черевичкові. Тобто ці панянки все-таки носили черевички. Їли вони стоячи. Таким чином, все, що я сказав, це піддавало тіло випробовуванню. Покидаючи монастир у 1890 році, черниці завдали чималої шкоди майну монастиря, яке переходило в той час у власність православної Хрестовоздвиженської пустині. Постав перебудовується у православний лад, над ним з'являється шпиль з баней. А над в'їзною брамою постає велична дзвіниця. Храм отримує назву в ім'я преподобного Іова Почаївського. А чи може тобі більш детальніше розповісти також і про цю православну пустиню? Хрестовоздвиженський чоловічий монастир, він був заснований в 15 столітті. Але, до речі, лише у 1884 році біля Малої церкви на острові був закладений великий кам'яний трипрестольний храм на честь Святого Христа,
Божої Матері і преподобного Іоанна. Закінчили його будівництво у 1894 році, а стіни і розпис цього п'ятибанного храму робив почаївський архімандрит Паїсій. Робота ця так і залишилася незакінченою. Ну, з давніх часів існує переказ, що одного разу до отця Паїсія, який розписував храм під час роботи, прийшов старець, дуже схожий на преподобного Іова, і сказав йому: «Чудові образи виходять з пензля твого, але, на жаль, праці, храм цей буде зруйнований і невидимий став». До речі, на території монастиря знаходився старий цвинтар, де серед смереків, ялин стояв великий мавзолей 1936 року. З мавзолеєм також пов'язана досить цікава історія, яка, до речі, своїм сюжетом чимось подібна до описаної Миколою Васильовичем Гоголем повісті «Вій». Отже, у молодої дружини управителя маєтків графині Шувалої був роман із польським офіцером. Та коли про зраду стало відомо її чоловікові, який дуже кохав її, Марія, чи то сорому, чи то не тримавши в собі докорів сумління, кинулася у Варшаві під потяг. Таким самим чином вкоротивши собі вік, Шейденман наймав ченця. Ну, по-перше, він дуже кохав свою дружину, тому наняв ченця, який мав би три ночі молитися над тілом загиблого. І після першої ночі, коли вранці навідався управитель, то зустрів наляканого ченця, який повторював, що покійна вилазила з домовини і намагалась тягти його до себе. Ну, вислухавши, як здавалось, до речі, Шейбану, це були нісенітниці переляканого, так би мовити, ну, на думку управителя, вже, можна сказати так, протверезілого навіть від надмірно випитого вина, і чернець, ну, можливо, він так подумав, що, можливо, чернець, перечепившись, там за килим впав, там заснув. Ну, він просто вигнав його і не заплатив від мені грошей. Ну, така собі історія, яка не історія, а легенда, яка переповідається. Кожне місто пов'язане своїми легендами, які ваблять нас і, звичайно ж, туристів. Тому, розповідаючи історію і присмаковуючи її саме такими розповідями, туристам хочеться повертатися ще не один раз до цих місць, чути відгомін їхній, бачити, а можливо, і зустрічатися з привидами. Ми ж зараз знову повертатимемося з вами до історії і будемо мандрувати до теперішньої та історичної Ринкової площі. До речі, на сьогоднішній день, якщо костел та монастир кармеліток являються пам'ятником архітектури, ще донедавна місцеві називали його онкодиспансер. На сьогоднішній день це хоспіс на 10 ліжко-місць, і на цій же території, з іншої сторони, як ми вам показували, стоїть монастир жіночий святої імені святої Варвари. Таким ми бачимо Ринкову площу та вулиці минулого. Пане Петре, чи можете також нам розповісти, що відображають дані світлини? У центру міського життя була ратуша та Ринкова площа. Ратуша була збудована у 18 столітті і двічі перебудована. У 1780-х роках ратуша була мурованою в два поверхи. Вона мала прямокутну форму з чотирма арковими в'їздами та двором посередині.
В ратуші розміщувалась міська адміністрація, а також величний зал театру. На першому поверсі були крамниці. Другий поверх частково займали квартири її власники. Після Другої світової війни у 1950-х роках її не стали відреставровувати і розібрали. Нині це сквер та Майдан Незалежності. А підкажіть, будь ласка, ще що тут відображено на цій світлині? Це єдина в місті на той час водокачка з артезіанською водою. А оці коні, які ви бачите з діжками, це підприємливі євреї, які набирали цю воду і за гроші розвозили її по всьому місту. На жаль, на сьогоднішній час ми не можемо їх побачити. Так, бо я вже казав, що їх розібрали. Шкода. Але пам'ятки залишилися. Зокрема, будинок так званий Фінберга. Пане Петре, знову буду просити вас про допомогу. З ратушею межував контракт «Медін» 18 століття, у якому було відкрито театр. Тут ставив свої п'єси відомий того часу драматург Войцех Богославський. Будинком, як ви сказали, Грінберга цю будівлю назвали дещо пізніше. Тобто за ім'ям її власника. Згідно переказу, бідного єврея-водовоза за прізвищем Грінберг у 1904-1905 роках зарахували до війська та відправили на російсько-японську війну. Під час служби в Манчжурії він нібито знайшов скарб, частину якого привіз додому в Дубно, ну, коли повернувся зі служби. І щоб якось легалізувати привезений скарб, за порадою Равена цей єврей вигідно одружився. Тобто Равен йому сам підібрав таку відповідну партію, щоб якось легалізувати ці кошти. І лише після того в місті, вірогідно, постав такий дім. Можливо, його було просто перебудовано, він його купив в тому виді, який він тоді був, але перебудував її з того часу. Це є величний палац. Ну, а ці колони – це радянського часу, які з'явились тут у 1953 році. І які знаходяться і у наше сьогодення, який зараз буде на наших світлинах. А ось тут відображений паркова зона, яку ви зараз будете бачити, власне, була тією територією, де раніше стояла ратуша. На декілька хвилин зупинюся ще на одних витворах мистецтва. Адже зараз у парковій зоні розташований фонтан, і зовсім нещодавно там оселилися 4 пори року. Весна, зима, осінь та літо. Але ж вони вам зараз відображатимуться у правильній послідовності. Пильнуйте. Тибетський скульптор Микола Бондарчук перетворив старі дерева на алею витворів мистецтва. Погляньте, зараз ви бачите першу світлину із Тарасом Бульбою. Зараз я спеціально зупинила, щоб ви побачили ангела з тризубом в образі берегині. Саме таким був задум автора. Наступним з'являється, як ви думаєте, хто? Князь Костянтин Іванович Острозький у всій своїй величі з головою. А
відомий перший президент Української Народної Республіки Михайло Грушевський. Тарас Григорович Шевченко у юних роках, родина і дитячі мотиви, де ви бачите русалку з карпом, дівчину в човні. А ось тут погляньте, надзвичайно цікаво, де відображено казкове дерево. Придивіться трішки ближче, і ви там знайдете великий перелік казок, які полюбляють діти. Тут відображена і рукавичка, і котигорошко, і гуси-лебеді, і ще багато чого. А наступна світлинка уже буде хатинкою Оха. Погляньте, ось тут він саме ладно прилаштувався із мавками та лісовиками. Таким чином автор поєднав історичну пам'ять та дитячий підхід. На одному майданчику, де відпочивають дорослі з дітьми, де дітям прищеплюється любов з дитинства від казок, яка переходить до любові та історичних постатей нашої України. А от іще одна із світлин. Ми вирішили, щоб не лише вам було все історично підібрано, а щоб ми могли трішки з вами перевести подих та пожартувати і зустрітися в одній із центральних частин Львова, просто таки на перехресті з жартівливим символом та елементом гумору. Це так званий гумористичний образ пам'ятник у вигляді жаби. Погляньте, будь ласка, саме тут ви зможете побачити напис таблички «Хто в душі мене не має, того я не задушу». Саме цю ропуху розмістили на постамент і всебічно, якщо її обійти з інших сторін, увінчали гримасами, які символізують негативні людські якості. Зокрема, такі як заздрість, ви її бачите, жадібність. Ну і, звичайно, автором її являється підприємець Дмитро Фас. Місцеві мешканці спочатку казали, що поставити жабу буде соромом в центральній частині міста Дубно. А згодом, ознайомившися із деякими традиціями, навіть місцеві жартують, що якщо подивитися в ліве око, можуть збутися всі бажання. А якщо, кажуть, її фігурка є в хаті, то це на гроші, якщо буде стояти задом до дверей. Так говорять місцеві дубенчани. Цей пам'ятник, напевно, говорить про всю історію людства, але є одним із улюблених наших туристів і особливо дітей, які завжди, їдучи до Дубно, запитують, а де ж та сидить жаба? Нові таблички, які ви можете ознайомитися, але на цьому наші жартівливі нотки будуть закінчуватися, адже в місті Дубно можна зустріти пам'ятки архітектури та жартівливі об'єкти на будь-який смак. І цьому буде присвячений наш наступний блок. Петре? У місті Дубно для паломників є не тільки пам'ятки архітектури, але ще й для тих людей, хто відвідує храми, є дуже багато церков. До речі, на цих зображеннях ви можете бачити Свято-Ілінський собор 1908 року, який був збудований на місці старого храму, ще й, який був дерев'яний. До речі, в тому дерев'яному храмі свого часу
розташовувався чудотворний образ Тубинської Божої Матері Перла. Але після того, як вона була забрана на реставрацію, на жаль, чудотворний образ безслідно зник. На його місце повернули відреставровану ікону, але вона, на жаль, зовсім не відповідала попередній. І до сьогодні дубенчани не знають, де ділася їхня святиня. Також в Дубні є собор Різдва Пресвятої Богородиці 1665 року. Фундаторкою якого стала Анна Пузина, яка зображена, до речі, на цій світлині. Дерев'яна Свято-Юрівська церква 1709 року. І найстаріша церква в Дубні – це церква Преображення, Спаса Преображення. Такий собі був колись монастир, вона в 1643 році збудована. Ну що ж, визначні місця ми будемо оберігати. Але місто може похизуватися ще і визначними постатями, які відвідали наш славетний край. Зокрема, в Дубно була велика кількість відомих постатей. Що ви можете сказати, пане Петре? Були тут і такі постаті, як Михайло Кутузов. Він був, як би сказати, в Дубинському замку комендантом. Також був Петро І, гетьман України Іван Мазепа. Ну, список можна взагалі продовжувати і надалі. Давайте ми трішки з вами збережемо інтригу для того, щоб запросити всіх до нас в гості. Тому давайте покажемо наступний блок, який ми з вами підготували. Адже хто ще тут був, ми вам і покажемо та розкажемо. У 1846 році у місті Дубно побував Тарас Григорович Шевченко. Він перебував тут у складі археографічної комісії, збираючи фольклор. Із Кременця пішов я через село Верби в Дубно, а із Дубна на Остріг Корець. Повість «Варнак». Тарас Григорович Шевченко. В цьому будинку, який доживає віку, проживав свої останні дні польський освітній діяч Тадеуш Чацький. У 1803 році до князя Михайла Любомирського звернувся відомий знавець в галузі освіти, куратор шкільництва на Волині Тадеуш Чацький. З проханням віддати приміщення і парк Палестина для облаштування там ботанічного саду та гімназії. Але князь не захотів віддавати свою заміську резиденцію і відмовив. І вже в 1809 році цей задум реалізувався у Кремінці, який згодом перетворився у відомий ліцей. А помер видатний польський діяч Тадеуш Чацький саме тут, в цьому будинку, в Дубно, в будинку свого лікаря, свого друга, у 1813 році. Пане Петре, дозволяючи доповнити собі вас, хочу звернути увагу наших глядачів відразу на покриття, дорожнє перекриття, яке знаходиться перед будинком. Адже зараз вони зможуть побачити його в нашому наступному показі уже в період сьогодення. Це дорожнє покриття має назву Трилінка. А Трилінка
танків не боїться. До речі, Владислав Трилінський, польський інженер, у 1933 році взяв патент на шестикутну шашку для закладання доріг. Вага цієї шашки 35 кілограмів. Складається вона із колотого базальту і бетону. І має завишки від 12 до 15 сантиметрів. Вона дійшла до нашого часу, і по ній навіть у 1941-44 році ходили танки. Але, на жаль, деякі елементи конструкції вже руйнуються із плином, не тільки із плином часу, а й з тим, що проводяться новітні комунікації, і дорогу, як будь-яку, треба відновлювати. Щиро надіємося, що дорога зможе отримати нове дихання, що її будуть підтримувати реставрацією. Ну, звичайно, можливо, допоможе в цьому і наше з вами відео. А ми ж продовжуємо нашу мандрівку далі. В цьому будинку пройшли дитинство і юнацькі роки найкращого аса польської авіації Станіслава Скальського. Ну, що можу сказати? Це дійсно ас польської авіації, і з ним також пов'язана цікава історія. Справа в тому, що у 1939 році, коли розпочалася Друга світова війна, він збив над Польщею німецький літак. І своєї кабіни, свого літака бачив, як той не впав, а приземлився і горів. Він посадив свою машину біля палаючого німецького літака, вийняв німецького пілота з кабіни і доставив його у німецький шпиталь. Таким чином, сам в принципі, він втік з того, після того, як доставив даного німецького пілота. Німецьким пілотом виявився барон. Його успішно, вірніше, прооперували. Він, правда, втратив тоді ногу. Але Гітлер після такого вчинку видав по Третьому рейху наказ. Якщо цього пілота буде взято в полон, надати йому найвищі почесті держави. Тобто за такий вчинок він удостоївся навіть такої почесті, честі. Але в полон він не був взятий, воював на стороні британських ВВС в Другу світову війну. Ну і в доповнення наш наступний репортаж, який я хотіла б, щоб ви також прокоментували. Це пам'ятник Івану Івановичу Іванову. Цей радянський льотчик проживав в місті Дубні, служив тут. І зараз ми бачимо на одному із з'їздів літак, який здіймається в небо. Тому що за радянської ідеології саме Івану Івановичу Іванову приписали перший повітряний таран Другої світової війни. Наразі це вже нам відомо, що таран цей був не перший і не в той час, що описується на даному пам'ятнику. Ну а ми зараз побачимо, як він увінчений при під'їзді і заїзді до самого міста. Ще один заїзд увіковічнює саме танковий меморіал. Пане Петре,
Прошу також нас із ним ознайомити. Так. Другий заїзд у місто зустрічає танковий меморіал. Це битва, яка відбулася в трикутнику Дубно-Броди-Луцьк. Але найбільшу концентрацію удару цієї битви взяло на себе місто Дубно. Ця битва не увійшла до жодного підручника з радянської історії, адже в той час вона була програна, і радянському керівництву не хотілося оприлюднювати ці документи. Давайте поглянемо світлини із Другої світової війни. ...1941 року. Ви знаєте, пане Петре, ви надзвичайно цікаво розповідаєте ще і про Другу світову війну. Але, на жаль, не дам змоги вам зробити цього сьогодні, тому що наш ефір не безмежний. Тому розповісти за неї ви зможете саме під час наших мандрівок вашим краєм. Чи ви не дуже будете проти? Ні, не буду. Приїжджайте. А ви нас запрошуєте? Так. Тоді дивимося далі. Переходячи від Другої світової війни і до нашого сьогодення, ми не змогли не сказати і про Дубенський замок. Ми не є його працівниками, тому ви, неодноразово відвідуючи його, багато чого про нього знаєте, багато чого пам'ятаєте, або приїхавши до нас, багато про що дізнаєтеся. Але одну невеличку таку таємничку ми все-таки вам привідкриємо. Ну що ж, друзі, якщо місто Дубно, ми знаємо, що в нас асоціюється із непереможним таким Тарасом Бульбою, то Дубенський замок, який був понад 400 років нездоланим, поєднується уже зовсім з іншим об'єктом – вежею Беаткою. Погляньте, друзі, я не буду розповідати історію ще раз, тому що це зроблять працівники Дубенського замку. Але хочу сказати, що саме вона є символом міста Дубно. І багато хто розповідає про те, що має певне магічне значення. Саме про нього хочу вам і сказати. Тому що кажуть, якщо прийти до неї та торкнутися її брами, яка розташована в одному з віконець, які раніше були бійницями, і загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Не буду казати за когось, скажу лише за себе. Перше бажання, яке я загадала, щиро повіривши у це, дійсно збулося. Я його бережу, як зіницю ока. Тому думаю, що вам варто приїжджати до міста Дубно для того, щоби воно радувало вас пам'ятками, а вежа Беатка здійснювала ваші бажання. Thank you.
Ну що ж, пане Петре, давайте ми люб'язно, завершивши наш лімітований фактично час із знайомством Дубно, про яке ви можете розповідати годинами, адже в цьому підкреслюється любов до нашого краю, і мені приємно, що я, проживаючи зараз у Львові, походжу саме із Дубенського краю, що я знала його з дитинства, а зараз щодня можу за вашою допомогою розповідати про нього та привозити до нього туристів. Я хочу подякувати вам за наш сьогоднішній день, за нашу неймовірну мандрівку, ну і, звичайно ж, декілька слів наших коментарів, тому що обійти це ми просто таки не можемо. Нам неодноразово дякують за цю мандрівку. До речі, Ніна Степанько говорить, що Трилінкою закладена дорога до парку у Горохові. Ми не розповідали сьогодні ще і про ще одне древнє місце Волині – Олиху. Дорога туди також покладена Трилінкою. Взагалі, кажуть, найбільш багатші люди, які могли собі це дозволити, викладали нею дорогу. Пані Наталя Кузь дякує за дуже гарну екскурсію і каже, що це таке враження, ніби вона побувала вже в Дубно. Дякую вам, шановні друзі, якщо нам з паном Петром здійснилася наша задумка ознайомити і зацікавити вас цим місцем. Пані Ярина пише, що їй було дуже цікаво і вона відкрила для себе місто з нових надзвичайних сторін. Дякує за нашу працю. Олена Дудченко дякує за прекрасну можливість познайомитися з історією Дубна і каже, що вже готова, я так розумію, їхати на нашу зустріч після карантину. Пані Світлана Тлесак також висловлює щиру подяку пану Петру. Відчуваєте любов до рідної землі. Дуже дякую вам. Не бачу, можливо, зараз всіх відгуків або якихось запитань, задавайте, і ми з радістю вам скажемо відповіді на них. Ну, а зараз ще буквально 2 хвилинки вашого часу, тому що щиро надіємося, що наша екскурсія, наша мандрівка вам сподобалася, і ми будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нас, так як зараз ми мандруємо з вами в онлайні, а в незвичній формі і для вас, і для нас, то будемо вдячні, якщо отримаємо за це кошти. Якщо вам сподобалась екскурсія, звичайно, ми будемо вдячні, якщо ви зможете підтримати нас і перекажете будь-яку суму коштів як добровільну оплату. Дуже вам дякуємо. До наступних зустрічей. Нехай гаразд буде у ваших сім'ях, затишок буде у ваших родинах, а ваше невичерпне бажання мандрувати тільки підкреслюється із Людмилою Клюєвою, Петром Камінським та нашим незмінним туроператором «Відвідай ТВ». Дякую. До нових зустрічей. До побачення. Уважение. Ми вже не в ефірі? Ще в ефірі. Ще в ефірі. Наталочко, чи ми ще в ефірі?
на стороні